У Києві створили алею пам'яті киян, військовослужбовців і поліцейських, які загинули за час війни на Донбасі. Аби вшанувати пам'ять героїв, їхні родичі та курсанти Академії внутрішніх справ посадили 385 дубів. Все бачила Магда Кривов'яз. Син Наталії Олексіївни на фронт пішов добровольцем. Одним із перших. Під час виходу з Іловайська 2014-го Євген загинув. На його честь сьогодні мати разом із родиною висадила дуб на алеї пам'яті. Ні в якому випадку ми не повинні ні забути, ні простити. Для наших дітей найголовніше – пам'ять. Пам'ять. От поки ми пам'ятаємо, вони живі. А ми своїх дітей будемо пам'ятати завжди і хочемо все-таки, щоб наше суспільство розуміло все, що відбувається на країні, що це війна. Загалом за час війни на Донбасі загинуло 385 військових та правоохоронців, які родом із Києва. Саме стільки дубів сьогодні висадили у парку партизанської слави. Дуби будуть нагадувати навіть тим майбутнім поколінням, що їхні, ну, скажімо так, батьки або діди загинули, і вони будуть нагадувати про те, що це перемога, яка в нас обов'язково буде, вона далася нам не просто так, це ціною життя цих людей. До акції долучилися і курсанти Академії внутрішніх справ. Керівництво закладу впевнене, такі заходи особливо важливі для виховання справжніх офіцерів поліції. Офіцер поліції, перш за все, повинен бути правосвідомою людиною і патріотом. Пістолет ніколи не стріляє, стріляє людина, яка натискає спусковий гачок. І наше завдання – навчити наших курсантів думати, приймати рішення і бути справжніми громадянами України. Не можна заставити любити батьківщину. Ми можемо тільки допомогти усвідомлювати, що ми є громадянами України. Для мене це насамперед вшанувати і показати повагу до тих людей, які зараз там, які раніше там були вже вони. Все. Підтримати їхню сім'ю, підтримати їхніх рідних, близьких. Висаджувати саме дуби вирішили тому, що це символ незламності, надійності та довговічності. Тепер ці дерева тисячу років нагадуватимуть про наших героїв. Магда Кривов'яз, Василь Синіцин, подробиці, телеканал Інтер.